провести перформанс. З нами на зв'язку Марина Хромих, учасниця ініціативи «Хто замовив Катю Гандзюк?». Марино, вітаємо вас. Доброго здоров'я зичимо. Пані Марино, власне, давайте розпочнемо з акції. До речі, чи будете ви сьогодні присутні на Поштовій площі? І що ж за перформанс обіцяють? Так, буду присутня на Поштовій площі. Збираємося там, тому що там створений надпис трафаретний, такий з однією з найбільш відомих висловів Катерини Гандзюк, про те, де вона закликає всіх горнутися та об'єднуватися для спільної боротьби за краще майбутнє. І, власне, чому ми збираємося там? Тому що ми втратили надію достукатися якось до президента чи до правоохоронних органів. Ми неодноразово проводили акції і біля Офісу президента, і ще раніше біля адміністрації президента, біля Міністерства внутрішніх справ, біля Офісу Генпрокурора, навіть біля Служби безпеки України, але цього разу в такий день ми хотіли би зібратися там, де ми б хотіли поговорити просто про нашу подругу, нагадати всім, що для нас вона жива, для нас вона справді є символом, для нас вона справді є джерелом натхнення, яке і раніше, і зараз буде мотивувати нас боротися за справедливість у її справі. Пані Марино, що стосується справи, ми нагадуємо, що звинувальні вироки від 2 до 6,5 років ув'язнення отримала група виконавців злочину. А ось щодо організаторів, якщо з виконавцями так швидко, ну, умовно кажучи, відносно швидко розібралися, то з замовниками, як то кажуть, віз і нині там 50 томів, а якщо я не помиляюсь, то 3 лишень розглянули. Так, насправді питання в замовниках досі актуальне і очевидно, що буде актуальне ще довгий час, адже зараз підозрюваним серед замовників є тільки Владислав Мангер. Він наразі перебуває в СІЗО, але на волі перебуває колишній губернатор Херсонщини Андрій Гордєєв і його заступник Євген Рощук. Власне, Євген Рощук взагалі на останніх місцевих виборах виграв виборчу кампанію і став головою Олешківської ОТГ, саме тієї громади, де знаходиться ліс, де відбувалась і відбувається незаконна вирубка лісу, до якої, власне, причетна оця от кримінальна херсонська група, яка, власне, вбила Катерину. І проти чого, проти цієї незаконної вирубки, власне, виступала Катя. І за версією слідства, саме її публічна реакція на вирубку лісу Олешківського і стала однією з основних причин, чому їй хотіли закрити рота і чому її вбили. Так, ну і, власне, справа Катерини Гандзюк, вона дещо ширша, пані Марино, адже, як ви зазначили, так, саме Катерина Гандзюк, вона стала уособленням боротьби проти громадських активістів, адже схожих справ, я маю на увазі, саме ось і нападів на громадських активістів, і побиття, і залякування, і так далі, їх досить таки багато. Скажіть, будь ласка, ну, якщо навіть в справі Катерини Гандзюк, надзвичайно резонансної справи, не ставиться крапка, то наскільки тут же варто розраховувати про фіналізацію справ з іншими активістами, які, ну, на жаль, ці справи є не надто медійними? Так, ви абсолютно праві. І на мою особисту думку, і на думку дуже багатьох і громадських активістів, і правозахисників, представників міжнародної спільноти, саме справа Каті Гандзюк є таким собі маркером, індикатором. І покаравши винних у її справі, ми можемо розраховувати на якусь справедливість не тільки у справах, які стосуються нападів і вбивств громадських активістів і журналістів в Україні, а й взагалі на те, що правоохоронна система в нашій країні може працювати в інтересах громадян, а не олігархів, криміналітету чи тих, хто просто заніс черговий хабар цим правоохоронцям. Тому
дуже важливо для українського суспільства і майбутнього навіть нашої країни досягти успіху, тому що в часи, коли ми перебуваємо у війні з Росією, коли щодня стаються якісь новини, які призводять до економічної, політичної, будь-якої іншої кризи в країні, до розколу суспільства і так далі, важливо досягти хоча б успіху в одній простій справі. І ми переконані у тому, що справа Каті Гандзюк може бути і повинна стати такою. Тому ми не припиняємо боротьбу і будемо робити стільки, скільки буде потрібно, аби ці винні були покарані. Пані, ну, бачите, як завжди, у нас ще й має своє значення суспільство, активність суспільства і присутність тієї чи іншої теми в медійному просторі. З Катериною Гандзюк було саме так, і ми пам'ятаємо, скільки акцій відбувалося, так, і ви про них згадували. Ну, і тут варто навіть зауважити, що і є реакції від міжнародних дипломатів, зокрема, дипломати США, країн ЄС, Великої Британії, Канади закликали покарати винних у вбивстві активістки Катерини Гандзюк. Є звернення, ось, наприклад, від посла Великої Британії в Україні Мелінда Сімонс. Наступне сказала, що цього тижня я відвідую її рідне місто Херсон, де, як і в Києві, порушу питання про її справу. Скажіть, будь ласка, участь і увага ще й міжнародних наших партнерів, і, зокрема, ось таки участь дипломатів. Наскільки воно є потужним елементом? Адже ми розуміємо, що, ну, навряд чи, просто одна заява, навіть якщо це посол Великої Британії або представник там дипломатичного корпусу посольства Сполучених Штатів, одна заява не зрушить з місця. Але коли є відповідні заяви, коли є відповідні акції, то це з цих частинок і складається ось ця інформаційна картинка, тиск і прив'язання цієї справи до все-таки вирішення і фіналізації. Звісно. Кожна заява, кожен пост, присутність людей на акціях, будь-що – це цеглинки в ось цій от величезній стіні, яку ми розбудовуємо для захисту громадян в нашій же країні. І, звісно, увага міжнародної спільноти, вона критично важлива. І ми багато над цим працюємо. Ми бачимо, що увага і представників посольств, і міжнародних організацій, які працюють в Україні, до справи Каті Гандзюк не згасає. Для них це так само маркер, і вони постійно наголошують на тому, що саме справа Каті Гандзюк має бути показовою в Україні. І увага міжнародників важлива також і тому, щоб ось ці от корумповані чиновники, представники правоохоронних органів, які ще досі в Україні при владі, на посадах отримують підвищення і так далі, щоб вони розуміли, що за ними спостерігають і рано чи пізно закон, який має працювати, дістанеться і їх, і вони отримують по заслугах. Пані Марина, я перепрошую, Соломія Бобровська, депутатка, сказала про те, що ТСК робить все можливе, аби все-таки поставити крапку у справі Катерини Гандзюк. Наскільки ефективною була робота, вірніше, є робота нинішнього парламенту, нинішньої ТСК по розслідуванню справи Катерини Гандзюк, порівняно з депутатами попереднього скликання, адже там також була тимчасова слідча комісія, яка займалася розслідуваннями, і особисто генпрокурор колишній Ігор Луценко говорив про те, що справу тримає на контролі, і доведу її до кінця, навіть терміни обмежував. Так от, що вдалося зробити депутатам по ТСК минулого скликання і цього? Наскільки от різниця в просуванні справи відчутна чи невідчутна? Ну, перш за все, генпрокурор, колишній генпрокурор Юрій Луценко горітиме в пеклі за дуже багато поганих речей, які він зробив. І в першу чергу за те, що він зробив за гроші, ховав, ну, тобто хоронив справу Каті Гандзюк. Тому все, що стосується цього діяча, це і справи Каті Гандзюк, це виключно негатив. І так само закон дістанеться ще Юрія Віталійовича, я в цьому більш ніж переконана. Що стосується роботи народних депутатів з минулої і теперішньої ТСК, не можна говорити, що хтось зробив більше, хтось менше. Вони працюють в різних умовах. Ось, ну, ця ТСК більшість свого часу, який вона працює, фактично змушена обмежуватися онлайн засіданнями, нарадами там і так далі, тому що більшість часу із того, який вони існують в режимі карантинних обмежень. Вони не можуть здійснювати
виїзні засідання комісії, як робила, наприклад, попередня. А це дуже вагома річ, і як показує досвід попередньої комісії, що це привертає знову ж таки увагу місцевих ЗМІ, регіональних еліт, взагалі суспільства до справ нападів на активістів. Також існує чимало проблем, пов'язаних саме з правоохоронною системою, які не розв'язуються протягом довгих років в Україні. І одна лише комісія в складі там 13 осіб, як це є з цією ТСК, вона не може вирішити проблеми всієї правоохоронної системи. Тим не менше, окремі депутати з обох комісій роблять дуже багато роботи і справді завдяки їхній активності, їхній діяльності справи не закривають, не хоронять. А принаймні такою діяльністю, такими методами ми забезпечуємо безпеку тим активістам, на яких напади були здійснені, або вони перебувають під певною загрозою. Тому що таким чином ми демонструємо, що є увага і народних обранців, і міжнародної спільноти, і українського суспільства до таких осіб, і що вони перебувають під такою, скажімо, парасолею захисту ось цієї всієї почули. Марино, дякуємо за коментарі. А Марина Хромих, учасниця ініціативи «Хто замовив?».